Тепер вже переходимо до нашої Харківщини, де, на щастя, росіян зупинили. Район Липці глибокий зараз стабілізувався. Не було більше просувань ворога, який зараз там, до речі, намагається максимально замінуватися. Наші військові якраз передають про те, що на цій ділянці в нас навіть був оперативний успіх. І зараз там справді ситуація стабілізована. Але наразі не можна говорити про якісь великі наступальні дії з відвоювання наших територій, як це було в 22-му році, знову ж таки мінування, знову ж таки російська авіація. Якраз в контексті ефективного озброєння і наших західних партнерів я хочу вам показати ось це коротке відео під час наступу росіян саме в районі Липців. Це якраз знімає ворожий безпілотник і коригує удар чотирма керованими авіаційними бомбами з вакуумною бойовою частиною. Ви бачите, що цю всю посадку буквально зносить. Це швидше за все були російські фаби фугасні, після чого туди на штурм одразу відправили російську піхоту. Це вперше опублікував Юрій Бутусов. І, до речі, навіть в таких важких умовах там наші бійці, група вціліла, вони з важкими контузіями змогли себе відкопати і прийняли удар ворога і знищили його піхоту. І зараз, до речі, ті позиції і далі утримуються нашими військами. І, власне, проблема і в тому, що скидають ці авіабомби, росіяни їх запускають ще за 60 кілометрів від лінії фронту, взагалі з півночі Білгорода. Можу, для прикладу, навіть виміряти дистанцію, до прикладу, від того ж, від тих же Липців до прикладу, ну от північної частини Білгорода, 54 кілометри. Тобто вони це можуть робити ще далі, і що поза зоною там всіх більшості наших протиповітряних комплексів. І тут німецький журналіст Юліан Рьопке, видання Bild, говорить про те, що Збройні сили України всього одного разу використовували систему Patriot для ударів по території Росії. Він наводить ще минулорічне збиття в травні трьох гелікоптерів, і тоді ще впало два російських винищувачі. Було це в Брянській області, і після чого начебто з Вашингтону, з Німеччини почались погрозливі телефонні дзвінки, що якщо це продовжиться, то партнери припинять надавати нам ракети до цих же Петріотів і іншу західну допомогу. Рьопке там, зрештою, може і посилається на свої джерела, але питання, чи це справді було так, ну, виникають сумніви, що це було настільки жорстко, тому що згадайте, скільки в подальші місяці після цього збивали російських бомбардувальників Су-34 на півдні України, на Херсонському напрямку. Окей, це наша територія, але потім російські літаки почали падати вже і на сході. Всього там, здається, більше 15, десь 17 сушок в модифікаціях Су-34, Су-35 було збито. Тому, дивлячись, знову ж таки, зараз на це відео атаки наших позицій, то виникає реально, знову ж таки, питання, для чого це все. Перш за все, наші винищувачі F-16, західне озброєння повинні і будуть це успішно робити. Я впевнений, що не одна російська сушка впаде десь на Білгородщині чи Брянщині, інакше користь тоді від цих літаків буде значно меншою. В них ракета ІМ-120 летять на 160 кілометрів, ракети якраз класу повітря-повітря. І міністр оборони Рустем Умєров заявив, що F-16 появляться в нашому небі максимально швидко, потрібні вони насправді ще на вчора. Наразі, на жаль, в наших західних партнерів справді стоїть в цьому питанні деякий блок. Ви знаєте, що Бельгія теж передасть F-16 і 30 одиниць до 28-го року. Перші приїдуть вже в цьому. І їхній міністр Олександр Декро якраз на зустрічі з Володимиром Зеленським теж сказав, що вони проти ударів по території Росії. Наразі вагається і канцлер Німеччини Шольц. А от генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг розкритикував цю заборону наших, в принципі, західних партнерів не використовувати їхню зброю на російській території. Каже, що це сильно ускладнює самооборону України. Вчора ввечері і президент Франції Еммануель Макрон
теж заявив, що Захід повинен дозволити нам нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускають ракети, тобто авіацію, військові об'єкти, з яких нападають на Україну, це ракетні комплекси наземного базування. Інакше, якщо цитувати його, як пояснити українцям, що вони мають захищатись без можливості атакувати місця, звідки ці ракети взагалі запускають. Це якщо брати дослівно. І, власне, якраз наступ росіян на Харківщині наочно продемонстрував безглуздість цього обмеження, тому я впевнений, що крига зовсім скоро скресне, оскільки, до прикладу, в Вовчанську зараз найскладніша ситуація. Ворог там веде інтенсивний вогонь, під контролем наших Збройних сил зараз залишається близько 60% міста. Також по геоданих є інформація, що наші підрозділи відбили центральну частину міста. Знову ж таки, повертаючись до контрасту західних обмежень, ось так виглядає зараз Вовчанськ. Це чергове свіже відео, ми їх спеціально розглядаємо кожного огляду, тому що місто з кожного дня просто зноситься, вже все майже повністю зруйноване, місто палає. Ворог цілодобово, знову ж таки, обстрілює його з авіації, кабами, і до повномасштабного вторгнення в цьому прекрасному містечку проживало 17 тисяч людей. Зараз, в кращому випадку, залишилося декілька сотень. Не всі, на жаль, хочуть залишати навіть вже зруйноване місто. І, знову ж таки, якраз на цих кадрах, підсумовуючи питання доцільності ураження ворожої авіації і їхніх ракетних комплексів, які б'ють по нашій території з території Росії. Тому, друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемося завтра із вами зранку. Тому не прощаємось, бережіть себе.